430 кілометрів доріг та 130 мостів пошкодили паводки в Івано-Франківській, Львівській та Чернівецькій областях. Такі дані на ранок оприлюднило Міністерство внутрішніх справ. Як повідомила Суспільному заступниця директора департаменту комунікації МВС Вікторія Навроцька. За її словами, лише на Прикарпатті 110 кілометрів доріг, 90 мостів зруйновані. Порушено транспортне сполучення із 34 населеними пунктами. Найбільше постраждали Верховинські, Косівські, Рожнятівські райони Івано-Франківщини. Підтоплено близько 200 селищ та міст. Для подолання наслідків негоди на захід країни направлено додаткові сили та авіацію МВС. На Івано-Франківщині через паводок евакуювали 300 людей. Про це новинам на Суспільному повідомила речниця обласного управління Державної служби з надзвичайних ситуацій Світлана Бабушкіна. У воді приватні будинки, дороги, зруйновані мости і зараз в зоні підтоплення працює наша кореспондентка Карина Борисевич. Карино, які руйнування? Вітаю! Я зараз знаходжуся у Калузькому районі. Саме тут, за даними ДСНС в області, протягом минулої доби найбільше евакуювали людей, а саме 24 особи і також 8 дітей. У селі почало підтоплювати ще вчора зранку. Зараз вода із сільськогосподарських угідь та будинків вже зійшла. Проте на деяких будинках видно, якого рівня вона сягала. Нам також вже вдалося поспілкуватися із жителями села. Вони розповідають, що подекуди рівень води був до 2 метрів. Рятувальників на місці ми не зустріли, адже до деяких будинків неможливо пройти через те, що негода позносила каміння та розмила дорогу. Жителі села також розповідають, що такої повені не було ще у 2008 році. Наразі люди розчищають свої господарства. Окрім огородів, техніки у будинках також і потопилися свійські тварини. За словами виконуючої обов'язків села, старости села Оксани Онопченко, станом на вчора підтоплено 120 будинків, а тут їх всього близько 400. Також вона розповіла, що о 16-й сюди до села має приїхати комісія оперативного реагування, яка і оцінить наслідки негоди, так, збитки, які завдала негода людям. Тож докладніше дивіться вже у вечірніх випусках новин. Дякую. Це була наша кореспондентка з Івано-Франківщини Карина Борисевич. Вона зараз там, де долають наслідки негоди. А це Яремче. Бачимо, як земля просто йде з-під ніг. Відео у Фейсбуці розмістила жителька Коломиї. Сув ґрунту спричинили тривалі дощі. На Буковині рівень води в Пруті в Новоселицькому районі, за інформацією начальника басейнового управління Андрія Кавулі, підвищився до понад 7 метрів. Паводок підтопив будинки в населених пунктах. В селі Маршинці працює моя колега Алла Подлєсна. Алло, яка нині ситуація там? Вітаю, Валерію. У Маршинцях підтоплені дороги і господарства людей. Зокрема, ви можете побачити, ми прийшли вулицю, яку затопило, і от буквально за 3 метри від неї вже води фактично по коліна. І як нам розповів сільський голова, затопило приблизно 150 господарств, частина з них фактично відірвані від села. Ось там. Вчора ввечері вже розпочали евакуацію цих людей, втім частина селян залишилася в своїх господарствах і їжу їм зараз доставляють човном, оскільки приїхати автомобілем тут неможливо. Загалом Новоселицький район на Буковині один із тих, де найбільше потерпають від паводків, зокрема це вулиці і будинку поблизу річки Прут. В цьому селі станом на 12-ту годину рівень води в річці підвищився до понад 7 метрів від нульового значення. Це піковий рівень і надалі очікують спаду, втім зараз вода стоїть на місці. Про це нам у коментарі сказав начальник басейнового управління Андрій Кавуля. Підтопленими залишаються і низка сіл в цьому районі. Це, зокрема, села Мамалига, Маршинці, Тарасівці і Новоселиці. Новоселиця. Тарасівці затопило настільки, що приїхати автомобілем там також неможливо. В селах чергують рятувальники, які також за потреби евакуюють людей, відселяють їх до їхніх родичів. Як нам розповів
голова райадміністрації Олег Мельничук, то наразі відселили вже приблизно 30 людей, з них понад 10 дітей. Відселюють зараз їх до родичів, втім, за потреби, в разі погіршення ситуації в районі готові приймати людей у будинку культури, в школі і в місцевих готелях. Дякую, Алло. Алла Подлєсна, селище Маршинці на Буковині. Там через паводок відселяють людей з підтоплених будинків. І через повінь на річці Прут цієї ночі почали підтоплювати ринки Калинівський та Добробут у Чернівцях. Ще вчора ввечері через зливи біля міста затопило кілька сіл. Загалом на Буковині у воді понад 100 будинків. Детальніше мої колеги розкажуть. Позаду мене ряди Добробуту, де продають весільний товар та залізо. Після того, як вода у пруті підвищилася до понад 5 метрів, частину контейнерів та палаток підтопило. Під загрозою затоплення також і Калинівський ринок. За словами директора Ігоря Маслянчука, підприємців завчасно попередили про це. Ольга Тимофійчук каже, раніше підняла свій товар на 2-й поверх. Сьогодні зранку прийшла і витягую. Чи треба витягувати, чи не треба, але просто це наша робота. Що чекати? Буде вже вода ближче, назад наверх, бо вивозити це. Ми вже забрали, підняли трошки, але що далі буде, ми не знаємо, вода вже не заїхати, не виїхати. Через раптовий паводок в Кіцманському районі вчора ввечері підтопило декілька сіл. Жителька села Ревна Наталія Філюшко каже, на подвір'я нанесло гілки дерев, а в будинку досі на мул. Ми просто думали, що цю хату взагалі знесе вода. Ми купили, ми дали цей будинок нормальну таку суму, ми планували тут щось робити. Добре, що тут хоча б нічого не робили. Затопило понад 80% будинків у селі Стрілецький Кут, каже сільський голова Василь Вудвуд. На подвір'я Світлани Віксіль рятувальники дістаються човном. Повно у хаті води, все, у всіх кімнатах все, повний підвал води і все, кругом вода. Боже, не знаю, що. Ми перше збираємо, від ранку збираємо і збираємо, і не годні зібрати. То так було глибоко, що мене вода несла. Я не могла кури позбирати. В селах працює комісія, яка підрахує збитки. За інформацією директорки департаменту комунікації облдержадміністрації Вікторії Гатрич, через паводок на Буковині без газу залишилось понад 4 тисячі людей. Прогнозують, що через хвилю, яка насувається з гір, може затопити частину Чернівців та Новоселицького району. Жителів попередили про евакуацію. Ілона Захарук, Христина Тимофійчук, Антон Романюк, Назар Волошенюк. Новини на Суспільному. Буковина. 12 років тому через повені затопило 6 областей України, тоді загинуло 30 людей. Рішенням Верховної Ради оголошували надзвичайну екологічну ситуацію на 3 місяці. Як ліквідували наслідки тоді і скільки у підсумку держава витратила на їх подолання, нагадає Дар'я Коваль. Липень 2008-го. Тоді на заході України вирувала негода. Після сильних дощів річки регіону вийшли з берегів. Зоною надзвичайної екологічної ситуації оголосили 6 областей – Львівську, Івано-Франківську, Тернопільську, Чернівецьку, Закарпатську та Вінницьку. Унаслідок паводка загинуло 30 людей, з них 6 дітей. Було зруйновано і пошкоджено більше як 500 пішохідних мостів, розмито 680 кілометрів автодоріг. 40 тисяч житлових будинків опинилося в зоні підтоплення. Знеструмлено 544 населених пунктів. Після повені, що впродовж місяця відновлювали газопостачання, без нього тоді було понад 145 тисяч абонентів. Для усунення наслідків паводку була створена спеціальну урядову комісію. Загальні збитки оцінювалися на суму 3-4 мільярди гривень. Дар'я Коваль. Новини на Суспільному.